Зараз за прогнозами невеликі сніги. На кінець тижня очікуємо більш такі вже опади інтенсивні. Це на найближчих 3 дні спрогнозовано. До кінця тижня, на кінець тижня прогнозується погіршення погодних умов. На сьогоднішній день всі сили цивільного захисту області до можливих ускладнень погодних умов готові. Заготовлено 45 636 тонн піску та фрикційних матеріалів при потребі 46 000. Тобто на сьогодні область, що стосується піску і фрикційних матеріалів, готова 90%. Щодо технічної солі, на сьогодні заготовлено 13 000 тонн при потребі 14 000 тонн. Тобто в середньому 94% готово технічної солі. Щодо одиниць техніки, на сьогодні при потребі 246 технічних одиниць, готові 219 одиниць, тобто 96%. Це інформація по державних і місцевих дорогах.